Підготовчі слухання у справі Надії Савченко та Володимира Рубана у Чернівському районному суді не відбулося. До розгляду справи не дійшли, бо не змогли ухвалити склад суду. За законом, справу може заслуховувати колегія з трьох суддів. При цьому всі вони повинні мати доступ до документів, що містять державну таємницю. Судді визначаються автоматизованою системою за принципом ймовірності. У Чернівському суді є всього три судді, що мають відповідні дозволи. Тому адвокати Надії Савченко та Володимира Рубана клопотали про відвід суддівської колегії. Автоматизована система дала відмову у здійсненні такого розподілу, тому що трьох з трьох обрати неможливо. Таким чином було б порушено принцип ймовірності, який зазначено в статті 35 Кримінального процесуального кодексу України. Колегія суддів, порадившись, клопотання задовольнила. Задовольнити та в порядку частини 3 статті 34 КПК України звернутися до Чернігівського апеляційного суду. Ухвала, скажімо, не підлягає. Та передала документи до Чернігівського апеляційного суду. Тепер він має вирішити, який суд в області має достатню кількість суддів із доступом до документів із державною таємницею, щоб проводити слухання. Строк тримання під вартою Надії Савченко спливає завтра о 16-й годині. Судове засідання тривало з 12-ї дня до 6-ї вечора. Я вважаю, що суд прийняв чесне, об'єктивне рішення, все в межах в рамках закону. Протягом засідання подали три клопотання про відвід суддів. Перше про самовідвід оголосила суддя Світлана Меженнікова, бо немає доступу до державної таємниці. Його задовольнили. Ще два подали адвокати підсудних. Сторона обвинувачення, представники Головної військової прокуратури виступали проти усіх відводів суддів. Нагадаємо, у понеділок Верховний суд України ухвалив рішення про розгляд справи народної депутатки Надії Савченко та колишнього керівника офіцерського корпусу Володимира Рубана у Чернівському районному суді. Перед цим справу направили на розгляд до Слов'янська Донецької області. Прокуратура подала клопотання, щоб судові засідання перенесли до Чернігова, бо більше свідків у справі або тут проживають, або їм зручніше сюди добиратися. Надії Савченко та Володимиру Рубану інкримінують підготовку теракту, сприяння діяльності терористичної організації, незаконне поводження зі зброєю, посягання на життя державного діяча та підготовку захоплення державної влади. Рубана затримали прикордонники 8 березня минулого року на контрольному пункті Майорськ. Наступного дня йому оголосили про підозру. Надію Савченко затримали 22 березня у Верховній Раді. Тоді ж генеральний прокурор Юрій Луценко оголосив її про підозру. Перед тим із неї зняли депутатську недоторканність. За версією правоохоронців, Володимир Рубан перевозив із окупованого Донбасу на підконтрольну Україні територію зброю, міномети, гранатомети, кулемет, стрілецьку зброю і снаряди. Згодом оприлюднили карти схеми, на яких позначені, зокрема, два місця на Трухановому острові в Києві. Звідти, як вважає слідство, Рубан і Савченко збирались обстріляти центр столиці з мінометів. Обоє звинувачення відкидають. Про результати сьогоднішнього судового засідання ми вам розкажемо більше у наступному випуску.